Хто такі друзі? Це одна душа, яка живе у двох тілах. Все можливо, коли поруч є люди, які тебе підтримують. Друзі – це ангели, які не дають нам пасти, коли наші крила розучилися літати. Дружба – це нитка, яка пов'язує серця усього світу. Друзі схожі на квіти, вони наповнюють наше життя красою. Людина, яка робить інших щасливими, не може бути сама нещасною.